звертатимуся до командування сухопутних військ України генерала Сильського і до командувача Збройними силами генерала Залужного. І закликаємо звернути увагу на те, що відбувається у нашому підрозділі. Віддаючи злочинні накази на щоденні штурми опорних пунктів орків, що перевершують нас в артилерії і чисельному складі, командування бригади не дає проводити артпідготовку, розповідаючи про дефіцит снарядів. При цьому за останні 4 дні в нашій роті 39 висоток. Про трьохсотих сенсу говорити немає взагалі, і вже ніхто не рахує. Багато хлопців, які приїжджають до нас на поповнення підрозділу, отримують поранення і в кращому випадку їдуть на часі в яр для надання допомоги. Але більшість з них залишаються на позиціях без евакуації. Транспорт, який забирає поранених, з нуля відсутній. Це збільшує санітарні втрати. Хлопці, які отримують середні і важкі поранення, вмирають прямо в окопах від банальної втрати крові і відсутності надання необхідної допомоги. Відпусток немає вже більше року, а обіцяні доплати так і залишилися черговою брехнею комбриги. Дуже багато відмовників, багато хто намагається втекти з цього пекла. Дрони русні щодня кошмарять наші позиції, скидаючи вогонь. В той час, як у нас в підрозділі один навіть третій, знову ж таки куплений за свої кошти. За весь час лише одного разу ми отримували від волонтерів дрон. Волонтерські збори йдуть, судячи з усього, в кишеню тим, хто збирає гроші, а люди їм донатять, думаючи, що допомагають ЗСУ. У зв'язку з цим вимагаємо від командування провести перевірку керування бригади. В іншому випадку ми вирішимо питання з ними самі. В даний момент ми відмовляємося виконувати бойові завдання, поки забезпечення та керівництво нашого підрозділу не буде хоча б задовільним.